У Лановецькому районі під колесами іномарки загинув велосипедист. Відеоматеріал сектору комунікації Головного управління Національної поліції України в Тернопільській області. Повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду надійшло близько 18-ї години до чергової частини Лановецького відділення поліції. Поблизу села Вижгородок під колесами мікроавтобуса «Мерседес» загинув 35-річний велосипедист. Слідчо-оперативна група виїхала на місце пригоди, де з'ясувалося, що водій іномарки, здійснюючи обгін попутнього транспорту, не помітив на дорозі чоловіка, котрий рухався на велосипеді. Головними причинами даної дорожньо-транспортної пригоди стали як і погана видимість, оскільки була вечірня пора доби, також відсутність на велосипеді будь-яких світловідбиваючих елементів, а також на одязі велосипедиста. І, власне, коли водій мікроавтобуса пішов на обгін, він не побачив велосипедиста. Тому, ймовірно, сталася ця дорожньо-транспортна пригода. Водій мікроавтобуса місця пригоди не покинув, дочекався приїзду правоохоронців. Його також освідчили на вміст алкоголю в крові. За кермом він був тверезим. Кримінальне провадження розпочато за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Проводиться досудове розслідування.